Насправді тема дуже така хуліварна, і ми до неї підійшли під час розробки нашої ретрейн-програми, ну і взагалі формування джоб-стандартів, що має знати там сіньор, що має знати мідл, і як це відрізняти. І насправді, якщо так подивитись між компаніями, ну, просто проходити інтерв'юшки в різні компанії, або спілкуватися з людьми з різними компаніями, з їхніми позиціями в цих компаніях, ви зрозумієте, що ці рівні досить умовні. Да, тобто не можна сказати, що от вони across the company, вони усіх однакові. Ні, вони усіх відрізняються. Буває так, ну, ми дуже жартували, що наші інтермідики, коли приходять в іншу компанію, вони вважають сеньорами. Типу, прикольно. Типу, ми дуже прикольні підліт. От, ну, і такі речі. Ну, і я коли рев'ював Юрини такі нотатки, такі, думаю, ух, ти прикольний на сеньори. Тобто, я вважаю, вже тих лідами там по повній програмі. Тобто, оцю різницю, вона насправді вже на рівні там таких, знаєш, обов'язків більше, за що ти берешся. Тобто, насправді, на сіньор рівні, ну і чому так виділяють в закордонних, здебільшого в штатівських компаніях, там взагалі якби немає такого поняття, як техлід, ну, можливо, є, там в них є рівні, та, але, в принципі, це вже вважається все сіньор-інженери. Тобто, ти там далі йдеш по кар'єрній сходинці, але здебільшого це просто виявляється там в твоїх більших обов'язках або responsibility, ну, так далі, в таких речах, ніж в яких інженерних скілах. От. Ну і щоб цю тему трошки звузити, я не знаю, як задати їй шейп, я сподіваюся, сеньора більше буде фокусуватись на практичних задачах, бо дійсно у сеньора дуже багато скілів і дуже багато софтових скілів. Можливо, ми сьогодні цю тему теж встигнемо трошки зачепити і обговорити. От. І тут дуже важливо буде теж, я просив багатьох експертів там подумати і навести якісь приклади з їхньої практики, от дійсно, де це знадобилося і як це проявлялося. Та, отже, Юра, я думаю, ти можеш починати, тобі слово, і далі ми будемо розвивати ці тематики. Так, дякую, Іван. Всім привіт ще раз. Так, давайте я буду шарити скрін. Так. Да, у нас з'явилась, була задача розібратися, що ж у нас такий сіньор, що він повинен вміти. Було багато обговорень, є різне бачення. От деякі ідеї, те, що в мене були, те, що ми обговорювали з колегами, то я додав до презентації і зараз спробуємо пройтись по цих ноутах. Ось, ну, перший слайд, це я намагався розбити основні, так сказати, ерії, області активності, в яких задіян сіньор, тобто це безпосередньо девелопмент, який включає в себе знання мови, також це робота з базами даних і знання go-to-leave. Також це тестінг, але не тестінг не такий, як у QA, а тестінг більш як наш юніт тестінг, інтегрейшн тестінг і інші там вклад в тестування від девелопера. Також це підготовка аплікейшну до продакшена, підготовка додавання всіх важливих компонентів, як логінг, моніторинг і все інше. Будемо детально проходитись по кожній цій ерії далі по презентації. Також це трабл-шутінг теж дуже тісно пов'язано це з продакшеном. Треба розуміти, як вирішувати різні проблеми, які зненацька відбуваються у кастомерів. При цьому треба ще й вгадати, як же вони цього досягли. Що вони такого зробили зі продуктом, що в нас виникли такі проблеми. Тому нам треба вміти це розслідувати. Також сіньор має певний вклад, це бізнес домейн і software requirements, тобто він має розбиратись трошки в бізнес домейні і аналізувати реквайрменти, додавати свої і те, що він знайшов, і давати фідбек по реквайрментам. І це ще одна ерія, це communications і soft skills. Тобто, як він комунікує і які в нього софт-скіли є. Взагалі, будемо йти далі. Так, DevEl. Це сама перша стадія, коли людина сама особисто пише код. При цьому цей код повинен бути високої якості, він повинен бути читаємий, тобто мати властивість readable, легко бути зрозумілим, без сильно заплутаних конструкцій, коли інша людина після нього, крім нього, може легко розібратись і зрозуміти логіку.
Код повинен бути scalable, тобто він повинен бути легко підлаштовуватись під зміну requirement-ів, таких як коли бізнес росте, збільшення кількості реквестів, збільшення кількості даних, то код піддається тому, щоб бути розширений, щоб задовольнити ці нові реквайрменти. Код повинен бути тестабл, тобто він повинен бути добре організований, щоб можна було тестувати окремі юніти і легко, якби так, коли відбувається зміна в якомусь одному компоненті, щоб нам не перетестовувати повністю весь аплікейшн, а ми могли ізольовано затестувати якийсь компонент і швидко сказати, він пройшов перевірку чи ні. Також код повинен бути легко розширюваним, тобто повинні бути розділення на пакеджі, компоненти через абстракції, і там assembly responsibility principle, тобто ми повинні розуміти, за що кожен компонент відповідає. І якщо ми змінюємо якусь, додаємо якусь функціональність, ми могли безпроблемно розширити один компонент, не ламаючи і не змінюючи інші компоненти. От, також код повинен бути реюзабельний, тобто код дуже добре декомпозований на різні компоненти, і ці, можна так сказати, пакеджі, як якісь інструменти, можуть бути використані в інших більш хай-левельних компонентах. Також, ой, це ще рано. Так, і також сіньор повинен бути дуже вправний в роботі з фреймворками, тобто він повинен, до речі, знати, які фреймворки зараз популярні і які йому конкретно потрібні для вирішення конкретних тасок, для імплементації конкретної задачі. Також він повинен вміти конфігурувати CI для запуску автоматичних тестів, лінтерів і всього, що потрібно. Також це, ну, в наш час це дуже популярно, нам потрібно вміти працювати з докером, тобто підготовувати не тільки бінарника, а ще й хай-левельну надстройку, яка буде використовуватись для деплоїв і для запуску в продакшені. І також вміти якось поділитись, описати свій аплікейшн або систему в візуальному вигляді, тобто створювати структурні і поведінкові діаграми. Це там якісь, якщо структурні, це компонент діаграма, package діаграми, клас діаграми і поведінкові такі, як sequence діаграма, от та інші. По датабазам даних, що повинен мати сіньор, це зрозуміло, писати складні запроси, які можуть включати в себе багато джойнів, багато підзапитів. Це також робота створення оптимальної схеми даних. І ця схема даних буде створюватись під конкретні задачі бізнесу, тобто розуміти, які будуть приходити запроси до бази даних і під це підлаштовувати структуру. Також вміти аналізувати і оптимізувати повільні запроси slow queries, а також оптимізувати індекси, дивитись, що в нас використовується, а що ні, що треба, які індекси прибрати, а яких навпаки не вистачає. І також було б непогано трошки розбиратись в внутрішніх процесах і внутрішніх структурах даних, які відбуваються всередині бази даних. Там всередині Postgres або MySQL, хто що використовує, або той ж MongoDB. От, і стандартний наш набор Go-тулів, які повинні знати, це для запуску лінтерів, побудова dependency графу, вміти цим користуватись, complexity analysis, тестування, запуск тесту, тест-тули і знання, які в неї є фічі, там з каверджем, без каверджа, один тест, багато тестів, як запустити тільки інтеграційні тести, профілювання, вміти запрофілювати аплікейшн, щоб зрозуміти, що ж там взагалі відбувається з процесором, скільки ми ресурсів використовуємо по пам'яті, і взагалі всі інші там допоміжні параметри, як скільки йде очікування, скільки блоків на горутінах, скільки горутінів взагалі, скільки меморі використовується в цілому аплікейшену, в який момент.
щоб мати можливість це оптимізувати. Окей, переходимо до рітестінг. Ось тут починаємо з юніт-тестів. Юніт-тести в основному от є first principle. Багато з вас його знає, просто нагадаю. Тобто, перші тести повинні бути fast, тобто швидкі. Кожен тест повинен бути зроблений так, щоб він доволі швидко виконувався. Також вони повинні бути ізольовані і незалежними, тобто, щоб кількість запущених тестів не впливає на результат кожного тесту, і порядок запуску цих тестів теж не впливає на інші тести. Кожен тест повністю якби нічого не знає про інші тести і можуть бути запущені паралельно. Ну, в більшості випадків так і виходить, але бувають невеличкі виключення. Repeatable – це мається на увазі, скільки разів ти тест не перезапускає. Якщо код не змінювався, то результат повинен бути завжди один і той ж самий. Self-validating мається на увазі, тести самі себе перевіряють, самі перевіряють, чи правильно відпрацював функціонал чи ні. І thorough мається на увазі, що вони повинні бути доволі прискіпливими, тобто, по-перше, код coverage повинен бути на достатньому рівні, це не завжди там може бути 100%. Там в різних проєктів по-різному, частіше за все це буває в районі там 80%. Також часто помилку, яку допускають в тестуванні, це роблять coverage 100%, але не вистачає асертів, коли не перевіряються замокані коли, що передається на вхід, не перевіряється, що ж функція справді виконала, чи підходить нам цей результат, чи не дуже. На це теж треба звертати увагу при написанні тестів. Так, ну і тут інші, це покривати різні success-кейси по коду, покривати edge-кейси, яких по інтуїції або вже по функціоналу видно, що потрібно приділити увагу цим гілкам виконання, цим edge-кейсам і з самим ризикованим зонам, що їх треба покрити тестом, щоб вони працювали завжди добре. Ну і тестувати illegal arguments, тобто передавати неправильні значення в нашій функції і дивитись, як наша система себе поведе. І так само security, перевіряти security в тестах і також тестувати з значеннями великими, з об'ємними значеннями, дивитись, чи наша система це витримує. Крім юніт-тестів, сіньором непогано інколи дивитись в інтегрейшн тестінг. Мається на увазі перевіряти свою аплікейшн в інтеграції з іншими сервісами, там, базами даних, і дивитися, що все відбувається добре. Ну, для цього потрібно що? Для цього потрібно сетапати якийсь, мабуть, environment, піднімати реальні екземпляри цих сервісів і виконувати реальні реквести, щоб подивитись на цю інтеграцію. Для цього потрібно знати, наприклад, той самий Docker Compose, як підняти декілька сервісів і всю цю систему цілком протестити. Ну і ще краще це автоматизувати, ці інтегрейшн тестінги, щоб не тільки юніти були, а інтегрейшни, і ще й автоматизовано запускаються в CI, там, коли нам це потрібно. Так, і ще цікава area, вона йде якби не після development і testing, бо ці частини не в хронології розташовані, а це, як можна так сказати, просто різні аспекти. Вони всі йдуть одночасно, але просто їх можна виділити в такі групи. Коли йде development, то і ви знаєте, що ви готуєте application до продакшену, то є такі моменти, про які важливо не забувати, які повинні бути на продакшені. Такий перший. Це такі, як банально врапити ерори на всіх левелах, де це потрібно, щоб в випадку якоїсь непередбаченої ситуації, виникнення якогось ерора, у нас було цілком нормальний повний ерор меседж, по якому ми могли зрозуміти, на який момент, на якому компоненті
що пішло не так, і яким ми шляхом до цього прийшли. І може навіть який екшен від юзера до цього привів. Також для production системи дуже добре мати panic and error reporting. Є такі системи, як Sentry, які збирають ці репорти, і для того, щоб девелопери в тому числі знали, що їх application при деяких від деяких випадках, при деяких умовах може впадати в паніку, і треба розслідувати ці кейси, заводити баги і фіксити. Ну, це важливий атрибут. Також, коли готується application до продакшену, треба не забувати і пам'ятати про логи. Логи, для логів важливо мати лог меседж повинен мати визначену структуру. Це допомагає при автоматичному парсингу цих логів для того, щоб ми ці логи не вручну дивились на кожному інстансі, а в нас була якась система, яка дозволить це все агрегувати, фільтрувати і дивитись на ситуацію на продакшені. Для логінга я тут описав, якийсь third-party логер можна використовувати, як ZAP або Logruz, або якийсь іще, їх є декілька. І так само важливо сетапити систему для лог-парсінга, таких як той же ELK, тобто Elasticsearch, Kibana, Logstash. І альтернативи цьому можуть бути Greylock, Locally, Splunk, Honeycomb. Це важливо при аналізі, при наблюданні за продакшеном. І також для продакшена важливо це додавання інструментальних метрик. Де ми могли бачити, як багато ерорів отримує юзер, то, наприклад, якісь підозрілу активність можна по цих метриках дивитись. Також можна бачити середній, або як тут є така метрика, як по персентілям, тобто який же у нас response time на 99-й персентілі. А це значить, що це час, за який 99% запитів встигають віддати, тобто вкладаються в цей тайм-аут. Це все також можуть давати такі системи, як Datadog, Prometheus, там StatsD. Працюють вони по принципу пуша або пула, або коаплікейшн пушить ці метрики, або, наприклад, Prometheus може пулити інші з твоєї аплікухи метрики по аплікейшну. І також підготовлювати endpoint для health-чеків, для моніторингів, на які будуть спрацьовувати алерти, якщо наш application не працює. Або при деплою, щоб ми знали, що наш application deploy не закінчений і health-чек ще не працює. Це такі от моменти, які важливі пам'ятати для продакшена, те, що я згадав. Також у сіньєра важлива активність area – це troubleshooting. Зазвичай production environment, він знаходиться далеко, не завжди до нього є доступ в плані навіть бази. А ще основна проблема в тому, що ми не знаємо, як юзер поводився з нашим аплікейшеном, які саме він процеси запустив, в якому порядку. І це дуже важливо розуміти для розслідування, якщо виникає якась помилка при цьому. Тобто, якщо ми зловили якусь помилку на продакшені, нам треба вміти її розслідувати. Для цього нам потрібно знати, взагалі, яка нам інформація з продакшена може бути потрібна. Для цього треба готувати правильні логи, які будуть нам описувати процеси, які відбуваються на продакшені. Те саме з гарним описом помилки, через які екшени вона відбулася. Ну, може, якісь там інфологи ще в допомогу. І мати можливість по цим логам зрозуміти, що привело до помилки, і її вирішити. Це по troubleshooting-у. І також senior – це вже така роль. Такий рівень, коли development – це добре, і знання на глибокому рівні там основних технологій – це теж must have, але також треба трошки виходити і за рамки цього, і починати трохи розуміти бізнес-домен, тобто
для чого ми це робимо і чому реквайрменти саме такі. Тобто сіньор, він в цілому виглядає як проблем солвер. Тобто він може не просто робити таски по Jira, а може пропонувати вирішення проблем, які описані на хай-левелі, і там просто з слова стейкхолдера або юзера, і зрозуміти, що потрібно конкретно зробити або покращити, щоб ці проблеми вирішити. Тобто для цього потрібно розуміти бізнес-домен до такого рівня, навіть коли девелопер може запропонувати якісь покращення в бізнес-процесах або в юзер-експеріенсі. Тут в мене написано не тільки не тільки як писати код, але також розуміє, який бенефіт дає це для бізнесу, які це проблеми вирішує конкретно, і вміти передбачати іщу, які можуть відбуватись, і комунікувати або резолвити їх до того, як вони стаються. Ну і також це теж відноситься до бізнес-аналізу, це робота з реквайременти, ну, проактивно задавати питання у стейкхолдерів по різним обмеженням, взаємодіям між компонентами, як юзер це з цим взаємодіє, знаходити, що з технічної сторони не відповідає цим очікуванням, і або змінювати хай-левельні реквайрменти, або підтягувати технічну частину, тобто додавати якийсь функціонал або зміни вже в коді і інфраструктуру. І коли по мірі розробки завжди з'являється якась нова інфа. Інфа з'являється або там з технічної реалізації видно, що щось там не так працює, як очікується це з бізнес-сторони. І тому важливо це виясняти, задавати ці питання і відповіді завжди фіксувати в документації, щоб це не було тільки на словах і в чатах, а краще всього додавати це або в Jira таски, або в специфікації. За цим теж дуже важливо слідкувати. Так, тут у мене якісь... От, і так, по моїй частині це наче все. А Настя ще з нами? Так, Настя не з нами. Окей, я тоді продовжу. Настя якби з нами, але ну я не знаю, якщо хочеш, можу я додати. Ні, я можу. Окей. Я можу.